Я зроблю все для того, щоб до Конституційної комісії були залучені найкращі фахівці, найавторитетніші політики. Для того, щоб об'єднати державу, об'єднати Верховну Раду, нам потрібно для цього як мінімум 300 голосів більшості. І це треба для того, щоб політики виконали свої зобов'язання. І я, як президент, виконав свої обіцянки щодо прийняття рішень про децентралізацію влади, тоді, коли владу буде віддана на місця територіальним громадам. З іншого боку, ми маємо зберегти цілісність, соборність України. Ніякого шансу не залишити тим, хто прагнув так званої федералізації, а насправді розколу України. Треба для цього буде провести референдум. Ми, український народ, і я, як президент, готові і для цього. Отже, зміни до Конституції запущені. В добрий путь.